Вітаємо! Це «Звіти наживо». Все український медіапроект «Суспільного». Сьогодні студія UA Поділля – це місце для діалогу громади з начальником управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василем Новачком. Доброго вечора! Вітаю! З нами у студії громадські експерти, журналістка Світлана Русіна та Володимир Огойко, голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб», скорочено «ХАЛК». Доброго вечора, панове. Спершу інформаційна довідка про Василя Новачка. Дивимось. Василь Пилипович Новачок народився у селі Мазники Дражнянського району на Хмельниччині у 1985-му. У 2003-му закінчив Вище державне професійне училище номер 4 у Хмельницькому. Закінчив Хмельницький національний університет та університет економіки і підприємництва за спеціальністю менеджмент організації і адміністрування. З 2008-го протягом 2 років був приватним підприємцем. Майже рік працював начальником житлово-експлуатаційної контори номер 1 у Хмельницькому. З 2017-го і дотепер начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Перед тим, як перейдемо до спілкування, зауважу, що пряма трансляція нашої програми йде у Фейсбуці на сторінці UA Поділля. І ви можете долучатися до нашої розмови, поставивши там свої запитання у коментарях. За умовами проєкту ми маємо чіткий регламент і таймінг. Пане Василю, у вас буде по 2 хвилини на всі відповіді. Коли почуєте гонг, це буде означати, що час вичерпано. Прошу звертати на нього увагу. Глядачі зможуть долучатися до нашої розмови телефоном, але через 20 хвилин. Через це я нагадаю трошки пізніше, а ви, панове, можете брати слово тоді, коли порахуєте це за потрібним, але не перших 5 хвилин. Вони виключно для звіту Василя Новачка. Ці 5 хвилин вже розпочались. Прошу. Доброго вечора. Дуже мало для того, щоб прозвітувати за 5 хвилин про таку обширну галузь як житлово-комунального господарства, тому буду говорити такими дуже обширними якимись речами. Та? Насправді, наше управління складається з багатьох напрямків. Я би розділив на таких основних 4. Це житло, це дороги, це благоустрій і це безпека руху. По житлу ми з 17-го року почали реформу у місті Хмельницькому. Ми впровадили програму з термомодернізації, згідно по якій вже утеплили більше 20 багатоповерхових будинків, по якій також замінюємо вікна. З 17-го року в місті Хмельницькому працює програма капітальних ремонтів багатоквартирних житлових будинків, згідно якою може будь-який багатоквартирний будинок, незалежно від форми власності, від форми обслуговування, взяти участь і зробити ті чи інші якісь капітальні ремонти у будинку. Програма успішно працює. Цього року в програмі візьме участь понад 50 будинків, які або замінять дах, або замінять вікна, або замінять якісь труби чи електромережі. В принципі, ця програма дала поштовх до створення все більше і більше ОСББ в старому житловому фонді. І якщо говорити про 2015-2016 рік, де в старому житловому фонді створювалось по 1-2 ОСББ, то вже в 2018 році їх було 17 в старому житловому фонді, і цього року ми очікуємо створення десь 20 ОСББ. Про дороги важко, та, як і в Україні, та як і в будь-якій країні пострадянського простору. Дороги зношені, дороги багато років не ремонтувалися або ремонтувалися дуже неякісно. І тому сказати, що в місті Хмельницькому європейські дороги поки що не проходять. Але дороги набагато кращі, ніж ті, які були, до прикладу, весною 2017 року. І це пов'язано з тим, що великі кошти і багато робіт ми проводимо. Великі кошти на те затрачаємо, багато робіт проводимо. Зокрема, якщо навіть порівняти з попередніми роками, то в період з 10 по 15 рік у місті Хмельницькому було заасфальтовано 17 кілометрів доріг. Тільки у 2017 році ми заасфальтували 15 кілометрів доріг. Ну і, в принципі, то видно. Видно і по центральних магістралях, таку, як цього року ми зробили вулицю Степана Бандери,
вулицю Подільську 2 роки поступово робимо, на проспекті Миру робимо ремонти, так і в приватних секторах. Люди, де там десь 50, десь 100 років не було дороги, зараз мають нормальне асфальтобетонне покриття і в центральних частині міста. Цього року, до прикладу, вулицю Бузька там, чи вулиця Лісова, яка зроблена була торік, так і в мікрорайонах індивідуальної забудови, чи віддалених, чи мікрорайонах місцевого самоврядування, такі як Книжківці, Ружична, Лєзнєво, там кожного року робиться по одній дві вулиці. Про організацію дорожнього руху. В 2018 році вступили в дію нові ДБН, вулиці, дороги в населених пунктах, згідно яких виникла можливість більш краще і більш насичено організовувати рух у місті. Як ви, мабуть, помітили, у місті Хмельницькому на дуже багатьох перехрестях, де було, наприклад, 4 смуги для руху, з'явилася 5-та смуга для повороту ліворуч, що значно і значно пришвидшує рух через такі перехрестя. Тобто і по Прибузькій таких перехрест багато є. Це і перехрестя Свободи Прибузька і Свободи Старокостянтинівське шосе, і безпосередньо на Свободи з Подільською. Окрему додаткову смугу цього року обладнали на вулиці Степана Бандери на спуск донизу, що значно і значно покращило рух не тільки вулицею Бандери, а й вулицею Проспект Миру, адже пробки на ньому значно зменшились, тому що швидше можна проїхати цю ділянку вулиці Бандери. По благоустрою. У місті постійно працюють 3 пилососи. Підмітальні машини, і в принципі зараз осінь проходить, листя падає, але вулиці у нас вважаю доволі чистими. Та? Попередні роки ми зробили 4 фонтани, які не ремонтувалися роками, і цього року вони нормально працюють і тішать око наших хмельничан. Ну, бачу, добігає мій час, то я більше не буду вже входити. Добре, ми цей час використаємо у майбутньому. У минулому році пройшов конкурс між управляючими компаніями. У цьому конкурсі, крім приватних організацій, також взяли участь колишні ЖЕКи. Вони змінили свою назву на управляючі муніципальні компанії та за умовами конкурсу підняли тариф. Цікаво дізнатися, чи тільки це змінилося, чи ще змінилася якість послуг? Ну, в будь-якому випадку збільшення тарифу дозволяє більше коштів залишати на будинок і витрачати на будинку. Тому що управляючі компанії не мають ніяких інших коштів, окрім тих коштів, які сплачують мешканці. Якщо тариф був, до прикладу, 2 гривні, управляюча компанія могла оплачувати послугу з обслуговування ліфтів, прибирання прибудинкової території, освітлення місць загального користування, зарплата сантехніку, який прийде у випадку, якщо щось поламалося. Якщо є більший тариф, на будинку акумулюються кошти, і за ті кошти можна проводити якісь роботи з поточного ремонту. Чи то ремонт під'їздів, чи то поточний ремонт даху, чи то поточний ремонт труб. Підкреслюю, виключно поточні ремонти, тільки поточні ремонти дозволено включати у склад тарифу. І кількість цих виконаних поточних ремонтів залежить від того, наскільки люди інтенсивно проплачують оплату за цю послугу. В принципі, від розміру тарифу. Є тариф, є робота. Немає тарифу, ЖЕКи просто чи управляючі компанії, неважливо, не можуть надавати тої послуги. А от цікаво, в нашому місці є муніципальні управляючі компанії і приватна одна управляюча компанія? Дві. То вже лише. Ні, не дві, насправді більше. Насправді більше. Вже, але що? То вже одумком, принаймні дві точно. А це от цікаво, а хто з них краще послуги надає? Приватні чи муніципальні? Насправді, якщо спілкуватися з мешканцями, то дуже мало хто може сказати, що управляюча компанія надає якісну послугу. І ще керуючи першим ЖЕКом в 2016 році, звик до тої фрази, що ЖЕКи нічого не роблять. ЖЕКи нічого не роблять, тому що ЖЕКівську роботу не видно в принципі. Це як робота домогосподарки. Та? Вона кожен день буде робити ту саму роботу, і її не буде видно. Але як тільки вона її перестане робити, зразу дуже стане добре видно, що щось не так з цим будинком.
у будинку по вулиці Проспект Миру, 86, який обслуговує ТОВ, керуюча компанія «Домком Хмельницький», опалювальний сезон розпочався з того, що включили газ. А відключили газ це через те, що у підвалах течуть труби. Моя колега Анастасія Збородова сьогодні спілкувалася з жителями. Давайте дізнаємось деталі із її сюжету. Валентина Максимчук мешкає у будинку на проспекті Миру, 86. Розповідає, його обслуговує керуюча компанія «Домком Хмельницький». Та 2 роки надає їм послуги. Каже, за цей час тарифи компанії збільшились. Річно у мене 47 метрів, я плачу 156 гривень. Ага. А починала я платити, було 95. Валентина Максимчук проживає на 5-му поверсі. Каже, після ремонту даху в квартирі стало холодніше. «Домком як нам ремонт зробили? Взяли. Домком як нам ремонт зробив? Був шар 15 сантиметрів утеплювача, потім був вже сам дах. Домком взяв, все зняв і наклеїв просто єврорубіроїд. Стало ще холодніше, ніж було». Жінка додає, 28 жовтня будинок опалювали, наступного дня опалення вимкнули. «Запалили, відключили, тому що кажуть, що у нас не готово. У нас тече, як вінтіль». Мешканка будинку на проспекті Миру, 86, Наталія Тереконь, каже, аби не було підтоплення, жителі за власні кошти поміняли частину труби у підвалі. Жінка додає, на 5-му поверсі будинку тріщини під стелею. На них працівники управляючої компанії поставили маяки. Анатолій Борщенко мешкає в будинку на Старокостянтинівському шосе 3А/1. З рік ми воюємо з Домкомом для того, щоб вони нам якось допомогли. Слава Богу, каналізацію зробили. В кінці закінчення роботи каналізаційних магістраль, яка йде в підвалі будинку, поржавіла, тому що до того було багато води, і вона поржавіла, її прорвало. Коли ви зверталися в Домком, що вам відповідали? Просто обіцянки. Через 2-3 дні, через тиждень. Анатолій Борщенко додає, чекати не можуть, бо будинок має тріщини та може завалитись. Тому на ремонт підвалу мешканці самостійно зібрали кошти. Ми кошти зібрали, щоб зробити взагалі ремонт в підвалі. Якусь трубу купити, якийсь цей. Наскільки Домком, правда, відмовився, сказали, що ви проплачуєте, на вашому рахунку будинку є кошти, і ми за кошти будинку будемо виконувати. Вони подали заявку водоканал на трубу, а кошти не перерахували. Заступник Хмельницького міського голови з питань житлово-комунального господарства Анатолій Нестерук каже, мешканці можуть обрати іншу керуючу компанію. Саме більше скарг надходить поки що в міську раду і до виконавчого комітету. Це від приватної компанії «Домком», яка обслуговує мікрорайон Виставка. Вони конкурс виграли, але, на жаль, ті обіцянки, які обіцяли, не завжди підкріплюються конкретними справами. І право мешканців вибирати зараз управителя. Міська рада, тільки виконавчий комітет один раз призначає, і ми свою місію виконали в 2018 році. Після цього кожен житловий будинок сам вправі визначити собі управителя, хто буде обслуговувати той чи інший житловий будинок. На обслуговуванні керуючої компанії «Домком Хмельницький» знаходиться 123 будинки, каже представник компанії Анатолій Яблуков. Житловий фонд дуже багато часу обслуговувався не досить належним чином, то на сьогодні пріоритет віддається тим будинкам, де дуже складна ситуація. В ціні на послугу управління, в розрахунку ціни, закладався поточний ремонт, який передбачає заміну конструктиву або комунікацій до 10%. Варто зауважити, що коли репортаж готувався до ефіру, директор комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимир Скалій повідомив, що в будинку на проспекті Миру, 86, опалення все ж таки вимкнули. А представник керуючої компанії «Домком Хмельницький» Андрій Яблуков додає, за адресою Старокостянтинівське шосе 3А/1, він відправив майстра. Пане Василю, цікаво, а чи може управління ЖКГ у подібних випадках якось впливати на ситуацію? Ми пишемо листи, і зазвичай як комунальні компанії, так і приватні на них нормально реагують. І в межах, я підкреслюю, в межах тих коштів, які надходять від будинку, ті роботи виконують. Тому що дуже часто таке буває, що мешканці не платять, але разом з тим вимагають послуги. І не платять
не один-два боржники, та, які мають великі борги, а не платять від всі. От ми не будемо платити, тому що нам не подобається ця компанія. В принципі, правильно, не подобається, тоді або створіть ОСББ, або виберіть іншу компанію, яка буде надавати вам послугу, і не мучте себе, і не мучте іншу управляючу компанію. В цьому випадку вони реагують, адже співпраця з міською владою для них важлива, ніхто не хоче посваритися, та безповоротно. Ну, але дійсно, це про те, що я казав, коли в 2016 році у місті Хмельницькому ціна за квадратний метр була 1 гривня обслуговування, а в Тернополі, до прикладу, 2,50, будинки доводились до от такого стану. Та у Хмельницькому завжди був найнижчий тариф. Але той найнижчий тариф в щось виходить. Тобто труба 10 років не замінювалася, просто тільки десь латалася. Тепер вона вже розсипається. І такі питання, на жаль, не тільки по Домкому. Такі питання і по інших компаніях, в тому числі муніципальних. Шановні експерти, ви можете долучатися до нашої розмови, якщо наразі є у когось якісь питання. Пані Світлана? Ну, насправді, в мене є трішечки ремарка така. Дійсно, це справедливо, що мешканці можуть обрати іншого управителя, і нема чого дійсно скиглити і нічого не робити. Але ми стикнулися з таким моментом, що це насправді не так просто, як здається, змінити. Для цього потрібно пройти там жорсткий протокол, де все зафіксувати, не так, як раніше. Підняли руку і просто порахували, як курчат, скільки там за, скільки проти. Дійсно, ми маємо таку ситуацію, що персональне голосування і вказувати потрібно номер приватизаційного свідоцтва квартири. До речі, з цим багато хто не погоджується і блокується, тому не просто це. У мене питання ось яке. Чи дійсно є такий механізм впливу, контролю за управляючою компанією? Наприклад, якщо управляюча компанія от не має в своєму складі відповідних якихось працівників, тих самих сантехніків. Тому що ми зустрілися з таким моментом, коли наче в угоді прописано, що там за комунікаціями має слідкувати управляюча компанія, в нашому випадку то ВЖЕО. Насправді вони відправляють до Теплокомуненерго, яка в них працює на підряді, оскільки вони сантехніки вже тепер не мають. То от чи є такі дійсно якісь умови, що управляюча компанія має мати ось таких і таких працівників, щоб надавати такі-то і такі-то опції? Будь ласка. Так, дякую. Пішли мої 2 хвилини? Да. Зараз підуть. А то ви зараз лишите мені 30 секунд. Отож, насправді, якщо управляюча компанія вкладає в тариф якісь ті чи інші послуги, вона за них відповідає. Жодна наша управляюча компанія не має спеціалістів сертифікованих, які мають обслуговувати ліфти. Але це не знімає з них відповідальність за обслуговування ліфти. Та вони на підряд беруть товариство «Хмельницькліфт» або якусь іншу ліфтообслуговуючу компанію. Так сталося, я вважаю це дуже добре, що практично у всіх наших багатоповерхових будинках внутрішньобудинкові мережі обслуговує теплопостачальні компанії. Якщо є проблеми якісь з постачанням гарячої води або постачанням тепла, ви, звичайно, звертаєтеся в управляючу компанію, і вона дає доручення субпідрядній організації. Чому дуже добре, що у нас займається внутрянкою Теплокомуненерго. Немає проблеми і непорозуміння, немає отих стрілок, це не моє питання, я в тому не винен. Коли, до прикладу, нещодавно був у Рівному, немає в будинку тепла, одні кажуть, що це теплопостачальна компанія не дає температуру, тому батареї холодні, теплопостачальна компанія каже, що просто в цих труби забиті, або вони не вміють спустити повітря. І того холодні. І так, будинок тиждень, і там заступник міського голови ходить, там пробує батареї, тим займається. На слава Богу, навіть запуск тепла відбувся за 2 дні без ніяких ексцесів, тоді як в деяких містах воно може тривати тижнями. Насправді були ексцеси в старих будинках, це точно. А нема проблем в плані фаховості, я думаю, з Теплокомуненерго, але в плані тому, що вони елементарно просто не встигають по всім будинкам. Є така проблема.
Ну, можливо. Просто я кажу, дійсно, є така проблема. Якщо мова про те, що проблеми під час пуску тепла на протязі 2 днів вирішуються, це не проблеми. Та? Тому що в Києві, до прикладу, запускають тепло, то може тиждень ще якийсь будинок чи два бути без тепла, бо там фонтани гарячої води б'ють і ще якісь такі цікаві речі. У нас, слава Богу, такого. Відкриваємо телефонні лінії. Шановні телеглядачі, ви можете поставити своє питання телефоном, номер якого зараз бачите на екранах. А наразі повертаємось до наших експертів. Пане Володимире. Так, дякую. Василь Пилович, хотів би одразу розпочати з того, що насправді сьогодні мої питання будуть звучати саме по автомобільним дорогам нашого міста. Це будуть не тільки мої питання, а саме ті питання, які мені задала громадськість на моїй сторінці в Фейсбуці та в соцмережах, в приватних повідомленнях, але розпочну, звичайно, з того, що так, ми, як водії, насправді побачили покращення в нашому місті. Так, насправді, дороги стали кращі. Так, трішечки в нас зменшилася проблема з навантаженням на такі більш магістральні вулиці, але все ж таки є куди мінятися. І отаке перше, ну, далі будуть ще деякі питання, але хотів би розпочати питання, яке зацікавило як мене, так і інші громадські організації. Вулиця Старокостянтинівське шосе, відрізку від Прибузької до Зарічанської, буквально декілька днів назад, можливо, тиждень назад, ми побачили з двох сторін велодоріжки, і на сьогодні всі велодоріжки замальовані. Тобто знаки велосипедів поверх фарби замальовані. Хотів би знати, коли вони з'явилися, так, насправді, я був вражений тим, що велодоріжка не має ні початку, ні кінця, не міг зрозуміти, якою схемою, якою структурою було створено саме цю велодоріжку. І зараз вони замальовані, я так розумію, що це була якась помилка, якась чиясь похибка, як я це розумію. Якщо я не правий, то мене виправіть, будь ласка. І якщо це була чиясь похибка, чи був хтось покараний за таку от неточність на доріжці? Дякую. Вулиця Старокостянтинівське шосе на ділянці від Зарічанської до Прибузької має ширину 10,5 метрів. І завжди рух тією вулицею відбувався виключно в двох смугах. Та? Просто дві смуги були понад 5 метрів. Згідно ДБН, ширина смуг на магістральних дорогах у місті може бути звужена до 3 метрів. Після того, як ми її повністю відремонтували, встановили нормальні зливові решітки на нормальному рівні з скосими напрямами, що дозволяє нормально проїхати велосипедисту, ми вирішили нанести там смугу для відокремленого руху, безпечного руху велосипедистів. Не на всій ділянці, що, в принципі, дозволяється ГОСТами і ДБНами. На початку цієї ділянки ставиться знак про те, що початок велосмуги, в кінці знак, що закінчення велосмуги. Якщо говорити про перехрестя з вулицею Прибузькою, то там зроблений з'їзд, і велосипедист собі може спокійно з'їхати на доріжку, яка поки що не дообладнана, але в наступному році буде дообладнана повністю. Що стосується того, що її замалював. Ми відправили лист у поліцію щодо того, щоб погодили нам таку розмітку, яка вона там є. Оскільки місяць від поліції відповіді не було, підрядна організація, яка виконувала розмітку, взяла і, відповідно, його вже намалювала, розуміючи, що воно буде затверджено. Після цього поліція сказала, що вони проти такої розмітки, і підрядна організація ті велосипедики і замалювала за свої ж кошти. Наразі ми розробляємо проєкт, і, в принципі, усно ми маємо домовлення, що поліціянти той розроблений проєктною організацією проєкт погодять, і там знову з'являться ті ж велосипедики за кошти підрядної організації. Дякую. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Василь Пилипович, звертаюся до вас актив будинку Подвіжка 9.1, що знаходиться в центрі міста. Знаю. Ми до вас зверталися 2 роки тому з цим проханням,
щоб облаштувати в нашому дворі паркомісця, тому що їх просто немає, хоча будинку 26 років. Ситуація з паркуванням авто стала просто критичною, коли запрацював торговий центр «Квартал» і бізнес-центр. Зараз знаємо, що нещодавно, зараз скоро буде відкриватися СНАП, надавання послуг. Це, ну, просто двір вже заполонили автомобілі з усього міста. Жителі будинку не мають змоги під'їхати до свого під'їзду. Ну, не буду говорити, що і швидка допомога, і так. Ми одноразово зверталися на ваше ім'я з цим проханням і до мера міста, і до депутата Золотухіна. І от нещодавно прийшла від вашого імені відповідь, що облаштування стоянки включено у перспективний план. Що це значить? Дякуємо за запитання. Була така відповідь, що ми не ближчим часом вирішимо наше питання, а тут вже перспективний план. Як зрозумієте вашу відповідь? Дякуємо. Дякуємо. Дуже добре знаю цей будинок. Я думаю, що мешканці глибоко вдячні владі, що ми постійно на нього звертаємо увагу. Адже на торцевій стіні будинку є дуже гарний, дуже стильний мурал. Торець будинку утеплений пінопластом 10 см, і це дуже добре. Окрім того, минулого року цьому ж будинку встановили новий дитячий майданчик. А от парковки? Я все розкажу. А цього року зробили сучасне LED-освітлення, розуміючи, що це центр міста. І в центрі міста дуже багато людей, які збираються, хочуть десь випити, і освітлених місць вони бояться. Та ми встановили сучасні класні світильники, і, в принципі, там вже добре видно. Що стосується облаштування паркомість, коли ми пишемо перспективний план, це означає, що цього року ми його зробити не можемо через те, що фінансовий ресурс обмежений. Я думаю, що наступного року то питання буде вирішене. Наступний рік ми плануємо більше грошей залучити на поточний ремонт прибудинкових територій. Такі роботи розширення паркомість ми робимо за рахунок поточного. І ситуація буде вирішена, але люди мають розуміти, що зробити в їхньому дворі все і за один раз неможливо. І хтось хоче освітлення в цьому ж будинку, хтось хоче дитячого майданчика в цьому будинку, а хтось хоче парковку. Та, ну, то поступово ми його це все зробимо і в цьому будинку, і в сусідньому будинку. Але хочу застерегти, що питання з додатковими парковими місцями людей не врятує. Ті паркомісця зразу будуть забиті не їхніми автівками, а автівками людей, які приїхали в ТЦ «Квартал», в ЦНАП, в підземку за квітками і ще кудись. І це вже проблема, яку, на жаль, ми сьогодні вирішити не можемо, адже прибудинкова територія є місцем загального користування. Хотів ще звернути увагу на те, що координатор центру UA і Руху Чесно Олег Черненко, він проаналізував вашу декларацію. Дивимось. Новачок Василь Пилипович має 4 земельних ділянки в селі Мазники Дерешнянського району. Також має там будинок 62,5 квадрати. Дружина володіє земельною ділянкою в місті Хмельницькому, на якій, я так розумію, будується вже кілька років будинок площею 273 квадрати. Стосовно доходів Василя Пилиповича, то вказана його заробітна плата за останній рік, за 18 рік. Якщо це поділити на місяць, то в місяць він отримує орієнтовно 18 тисяч гривень. З цікавого, це в червні місяці було уточнення до декларації. А Василь Пилипович придбав новий автомобіль Renault Sandero, який коштував близько 319 тисяч гривень і 163 тисячі він взяв в кредит з цієї суми. Вітаємо вас з новою автівкою, а між іншим, у нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви у студії, ми вас слухаємо. Алло. Доброго вечора, студія. Це звертається до вас мешканець будинку 8 по Котовицького. Котовицького 8. Ми писали всі представники будинку до депутатів листа, це надіслали. А потім депутати передали пану Новачку цей лист. Значить, суть в цьому. Ми облаштували своїми силами майданчик для автомобілів, тому що зараз збільшився автопарк,
і не має де ставити. Стоять прямо, як кажуть наші мешканці, глушителі у вікно. То ми вирішили відвести від будинку, облаштували цей майданчик. Цей майданчик і дороги, місті Тісні, вони колись будували після Запорожця. Тепер дві машини не можуть роз'їхатися, ні пожарна, ні скора. І якщо хтось загружає, переїжджає з квартири, то треба півтора години, поки не загрузиться бус, чекати, бо не проїзна дорога. То ми просили заасфальтувати нам 7-6 на 7 оцей майданчик покрити. Тому що по всім цим дорогам в дворах асфальтують. То ми просимо вас заасфальтувати. Півтора року назад ми направили листа. Я ходив на прийом, пан Новачок сьогодні був у відпустці, я говорив там з жіночками, вони сказали, на жовтий місяць. Я вас попрошу трошечки лаконічніше, в нас брак часу. Чи можна це зробити? Дякую. Пане Василю. Дуже багато звернень. Бачите, вже друге звернення телефону, це про розширення парку місць біля будинку. Дуже багато таких звернень, намагаємося реагувати, обов'язково, коли робимо капітальні ремонти дворів, обов'язково намагаємося ці додаткові паркомісця встановити. Не завжди знаходимо розуміння у всіх мешканців, тому що хтось глибоко переконаний, що машина має стояти на стоянці, а двір для дітей і для людей старшого віку, для відпочинку, і для травички якоїсь, для квіточок, та, але... Коли мешканці мають чітке розуміння, що так воно має бути, намагаємося йти найближчі і найкоротші терміни їм на зустріч. Адресу записав, дійсно мене не було, мені про це невідомо, але і без мене, я думаю, що мої колеги включили його в перспективний план. На майбутній рік. І я думаю, що будемо реалізовувати. Але є проблеми. Бюджет місцевий з кожним роком стає все менше. Та? Ще хвилина є. І якщо порівнювати з спецфондом управління ЖКГ, а спецфонд – це ті видатки, які йдуть на капітальні ремонти, будівництво і реконструкцію, то в 2017 році ми мали 350 мільйонів. Пройшло 2 роки, навіть 3, пройшла інфляція, збільшила зарплата, і на наступний рік управління фінансів нам довело суму в 35 мільйонів гривень. В 10 разів менше. А якщо інфляція, то буде ще менше. То пов'язано з тим, що на місцеві бюджети з кожним роком все більше і більше довішують зобов'язань, які завжди виконував центральний бюджет. Місцеві бюджети фінансують зарплати медикам, вчителям. І, відповідно, ті кошти, за які ми могли би будувати, розбудовувати, залишаються все менше і менше. На жаль. Дякуємо. Я бачу, Слана, хочеш задати питання? Так, ви... Принагідно згадали про дитячі майданчики, які були облаштовані в середмісті, в одному з дворів середмістя. І в мене питання, от я влітку готувала статтю для видання, де працюю, і тоді було до вас питання, за яким принципом встановлюються нові конструкції в дворах будинків. І тоді ви сказали, що або за зверненням у мешканців, або за зверненням у депутатів, або там, де ці конструкції дуже вже або за зверненням управляючої компанії. Я пройшлась тоді деякими дворами, поговорила з мешканцями, побачила, що в одному з дворів, наприклад, на Володимирській, там, де, до речі, знаходиться офіс управляючої муніципальної компанії «Прибузька». І так, був нормальний майданчик, а ще кращий став. Ну, тобто, там він був такий досить чепурненький, мешканці самі доклали зусиль до його облаштування, а встановили ще нові конструкції. А поряд зовсім, ну, зовсім занедбаний майданчик, де між, значить, щілини, прямо такі небезпечні, куди може потрапити дитяча рука, чи нога там, чи ще щось, і він не ремонтується. То все ж таки, який основний принцип, тому що потім після виходу тієї статті ще мені дзвонили, телефонували, запитували люди, як їм домогтися встановлення нового дитячого майданчика, якщо у них вже дуже все погано. Який основний принцип, все ж таки? От, як обираються двори? Пане Василю, перед тим, як ви почнете відповідати, просто зі схожим питанням, до нас звернулася жителька на вулиці Сарокосвітинське шосе Надія П'ятак. Ось вона хвилюється теж за долю тамтешнього майданчика, там поряд два майданчика, один новий, а інший занедбаний. Давайте послухаємо теж її коментар, і далі ви вже будете відповідати. Ми
знаходимося на дитячому майданчику, який знаходиться на між на управляючій компанії, де домком ОСББ. І тут у нас виникає проблема, що діти граються і домком, з домкома будинку, і з будинку ОСББ. Дитяча площадка знаходиться на балансі ОСББ. З ОСББ дворник не хоче стільки раз прибирати, бо кажуть, що тут діти граються всі. І виходить, що так, і все закидано, і ніхто не убирає, піску немає, всі майданчики, всі ці грибочки, всі це все порозламувані, всі качелі порозламувані. Я попросила би, щоб керівництво нашого міськвиконкому вирішило це питання і щоб навели порядок. Одинокий випадок у нашому місті, пане Василю, прошу. Ставте 4 хвилини. 2 хвилини. У мене 2 запитання. Ну, вони ж схожі. Так, отож, за обслуговування майданчиків відповідає та організація, яка обслуговує будинок. Якщо то управляюча компанія, то за поточний ремонт і прибирання відповідає управляюча компанія. Незалежно від того, хто туди приходить гратися і з якого мікрорайону. Зрозуміло, що в центрі завжди більше буде діток, але управляюча компанія його має прибрати. Якщо воно зламане, якщо воно небезпечне, якщо воно не фарбоване, його так само має обслуговувати чи то ОСББ, чи то управляюча компанія. Це не означає, що якщо поставили 5 років назад майданчик, його ніхто не доглядав, його поламали, за ним не дивилися, то зразу хтось буде ставити людям інший. Ні, мешканці мають звертатися і до управляючої компанії, і до ОСББ щодо їхнього ремонту. Щодо того, що пані сказала, вжити заходів до ОСББ. Вжити заходів до ОСББ ми, в принципі, ніяким чином не можемо. ОСББ – це юридична особа, засновником якого є пані, яка говорила. Та? Тобто вжити до неї заходів, вона просить, це, мабуть, трошечки через незнання. Та? Якщо... Вона жителька іншого будинку, де управляюча компанія домком. Так. В тому випадку вона може звернутися в управління екології і благоустрою для того, щоб вони склали протокол на ОСББ, яке погано доглядає за своєю територією. Якщо говорити про питання пріоритетів, да, пріоритети за півроку не змінилися, пріоритети такі самі, пані Світлана, але якщо ЖЕК вважає, що той об'єкт, який вони обслуговують, за який вони несуть відповідальність, є більш критичний, то безпосередньо ми будемо прислухатися до нього, адже вони несуть відповідальність за будь-яку травму на ньому, несе або начальник ЖЕКа відповідальність, або головний інженер. Щодо загалом обладнання майданчиків, кожен рік ми зараз обладнуємо понад 50 майданчиків. Якщо маєте вплив на управляючі компанії муніципальні? Ви маєте вплив безпосередньо? Маємо вплив безпосередній, так. Але не може начальник управління слідкувати за кожним майданчиком, чи кожною квартирою, чи кожною трубою. Та? Якщо є скарга на безпосередню муніципальну компанію, ми на нею реагуємо і можемо впливати. Дякую за лаконічність. У нас ще один дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Так. Я проживаю в будинку Некрасова 1. ЖЕК номер 2, який нас обслуговує, обіцяв нам протягом літа зробити косметичний ремонт на лісничній клітці. Цього не зроблено. Йде зима, морози, вікна на поверхах побиті, не заспані. Хто має це все робити? Мешканці чи ЖЕК? Хто за це має слідкувати? Поштових ящиків не вистачає для всіх квартир. Хто має їх вішати? Хто має за цим слідкувати? Цього нічого не робиться, просто одні обіцянки. Дякуємо за запитання. Дякую. 100% відповідальність ЖЕКу. Вікна перед зимою мають бути обов'язково засклені і цілі. Так? Холод через них проходити не буде. Я записав і буду завтра мати обов'язкову розмову з дударем. Можливо, вийдемо на місце, перевіримо стан тих вікон. І до середини листопада вони будуть засклені. Що стосується ремонту в під'їзді, тут треба розбиратися. Ми повертаємося до того ж самого, що я казав. Ремонт будинку здійснюється виключно в межах тих коштів, які надходять. Можливо, окрім ремонту під'їзду, здійснювалися якісь інші роботи на будинку, про яку пані не знає. Наприклад, десь в підвалі замінювалися труби. Люди не завжди знають. Або десь над іншими квартирами ремонтувався дах. Люди про це не знають, але переконані, що ЖЕК нічого не робить. Ну, але завтра вийдемо, розберемося, подивимося, що ЖЕК зробив, що має зробити. Пане Володимире. Так,
Дякую за слово. Розумію, що сьогодні буде, не буде можливості задати всі запитання, які в мене накопичилися. Дай тому, всі мої. Так. Тому розпочну, напевно, з самих таких цікавих і які найбільше болючі для нашого міста. Повернемося до вашої відповіді по Старокостянтинівському шосе, що так, я знаю, що одна полоса, одна смуга руху повинна бути не менше, чим 3 метри. Ну, там 2,75 є обмеження, але 3 метри. І в мене от виникає питання, з яким ми зараз зіткнулися для покращення дорожньої ситуації в місті. Прийшов такий невеличкий колапс. Вулиця Кам'янецька. На сьогоднішній день від відрізку вулиці Проскурівського підпілля і вверх, скажімо так, до філармонії, в нас зараз там звілося майже на кожному відрізку 4 полоси. 3 полоси в одну сторону і одна для транспорту, для громадського транспорту. В нашому випадку по Кам'янецькій громадський транспорт – це тролейбуси і великі автобуси маршрутів, які ми знаємо. Для них 3 метри мало. От скільки я їжджу, вони завжди лівою частиною виїжджають на смугу зустрічного руху. Чи є в планах і чи є можливість розширення вулиці Кам'янецької хоча б на якусь невеличку ширину, хай пів метра, да, тільки для того, щоб залишити більше місця для саме для транспорту громадського? Дякуємо. Дякую, дуже слушне запитання. Разом з тим, попри те, що автобус чи тролейбус виїжджає частково на зустрічну вулицю, разом з тим вулиця Кам'янецька їде в 4 смуги. Їде в 4 смуги при швидкості 40-50 км на зелену хвилю. Вона дуже рідко стоїть, тільки в випадку, якщо ми ремонтуємо дороги або аварія. Та, а так вона їде доволі швидко і жваво. Щодо по розширення. У 2017 році ми надіслали трьом проектним організаціям запити, щодо, щоб надали можливості розширення і порахували, скільки буде коштувати проектно-кошторисна документація. Жодна з проектних організацій, в тому числі Тернопільська, Київська, не взяла за цю роботу. Вулиця Кам'янецька перенасичена мережами, самими різними. Там газ, там каналізація, там вода, там спецзв'язок різних спецслужб, там телефонний зв'язок, там кабелі РЕМу, там кабелі електротрансу. І будь-який рух, будь-куди його посунути, вони вже попадають в одна водноохоронні зони. Окрім того, сам конструктив вулиці Кам'янецької надзвичайно складний. Внизу бруківка, на Бруцьківці щебінь. По, що, в принципі, не можна робити було, тому що щебінь їздить по бруківці, і це не дає стійкості полотну. Зверху на щебні два шари асфальтобетонного покриття. Потім, в 80-х роках, коли асфальт був поганий, знову почали сипати щебінь, рівняти його. І потім знову на щебінь уклали 2, 3, 4 шари, залежно де, асфальтобетонного покриття. Через те вулиця постійно вилазить ямковість. І через те вилазить коліні. Щоб зробити її якісно, дорогу, в принципі, треба перекрити там, як мінімум на півроку, то все викопати і вкласти нове покриття. Там навіть незважаючи на мережі. Тут дуже складно. Вулиця Кам'янецька, по суті, єдиною є магістраллю, яка з'єднує дві частини міста, особливо проблемам з тролейбусом. Тому, на жаль, ніхто не взявся на себе таку відвагу її проєктувати. Пані Світлано? Так, в мене тепер питання щодо підрядників. Ви колись зазначали, що, скажімо, найбільше підрядів дістається двом підприємствам – це КП «Бред» та приватне підприємство ШБУ-56. Так. От, і в зв'язку з цим таке питання, чи є протягом цього року на них скарги, скільки скарг і чи… Ви так собі бачите в майбутньому, що зайдуть нові, більш якісні підрядники, і як би це було можливо, за яких умов? Дякую за питання. Насправді, це дві найбільш потужних організації, які мають свої асфальтні заводи, свої асфальтовкладальники і величезну кількість будівельної техніки. Тому, заходячи на будь-який тендер, можуть скинути ціну більше, адже закуповують в величезних об'ємах матеріали. Так? І йдуть безпосередньо на великі об'єкти, які вони їм подобаються. Цього року у нас активну участь у тендерах брала компанія STL+.
Компанія «Стайл Плюс» також має під містом асфальтний завод. І навіть, наскільки мені відомо, була домовленість і ШБУ-56, частину об'єктів, які виграв ШБУ-56, віддали на підряд «Стайл Плюс», вони їх виконували. Виконували якісно, питань у нас до тої виконання немає, тому переконаний, що на наступний рік з'явиться ще третій великий підрядник, який активно братиме участь, скидуватиме ціни, економитиме бюджету кошти і намагатиметься зробити дороги більш якісно. Насправді питання є і по Бреду, і по ШБУ 56, дуже багато питань навіть закриваються зразу під час приймання його об'єкту в експлуатацію. До прикладу, не всі ті роботи, які підрядник зробив, оплачуються. Тобто частково технагляд дивиться, які роботи неякісні, він просто їх не оплачує. Та? І відповідно підрядник наступний раз буде думати, робити його чи не робити. Якщо якісь роботи були неякісні, визначені після того, як зданий об'єкт, є 5 років гарантії, і підрядник змушений буде його ремонтувати. По гарантії у нас підрядники ремонтували, це Grand Orbut Нижньоберегову переуклав повністю в 2017 році за свій власний рахунок, і ШБУ 56 вулицю Свободи на ділянці від проспекту Миру до вулиці Зарічанської великими картами, там понад 600 квадратів уклав за свій рахунок. У нас у Фейсбуці ставить питання Алла Оніщук. Вона запитує, хто має прибирати відрізок тротуару від вулиці Прибузької до вулиці Зарічанської по вулиці Свободи, бо дуже брудно там і ніхто не прибирає. А відповідає за прибирання того тротуару комунальне підприємство будівництва, ремонту, експлуатації доріг. Вже зараз записую, думаю, завтра буде чисто. Завтра там поприбираються? Так, так. Так. А в нас, ще користуючись нагодою, ваш час не вийшло, є схоже питання про прибирання, то, що також вставили в Фейсбуці, вона пов'язана із листям. На проспекті Миру, 76, листя заметено вкупи, чого не вивозять, робіть щось, пише Тетяна Пекарська. Так, листя управляючі компанії згортають вкупі. По-перше, воно влягається у купах, і коли його вже вантажать на машини, воно займає набагато менший об'єм. Управляюча компанія будь-яка, та, чи то комунальна, чи приватна, має обмежений набір техніки, там 2 або 3 одиниці, і відповідно вивозять його поступово. Двірники ж закріплені за кожним будинком, воно то листя згрібають, поки воно сухе, і до цього року міський голова поставив 20 листопада завдання всім управляючим компаніям, щоб листя у місті Хмельницькому не було. Я переконаний, що так, як і торік, все листя ми вивеземо до снігу, і це не буде, як в деяких інших містах, коли весною приходиш, сніг тане, а там гниле листя. Ну, вивеземо обов'язково. А користуючись нагодою, що ви зекономили час, також є в Фейсбуці питання про сніг. Пишуть, що в Лезново не чистять сніг кожного року, і через це виникають проблеми. У цьому році плануєте там чистити? Пише це Олександр Іванов. Як і у Лезново, так і в Ружечині, так і в мікрорайоні Дубово є вулички шириною 3 метри і навіть менші. Ми їх не чистили, і ми їх не почистимо. Почистити їх, в принципі, неможливо через те, що дуже часто на тих 3 метрах ще хтось і машину залишає. І техніка туди не заїде. Якщо говорити про такі віддалені мікрорайони, як Ружична, Книжківці, Лєзнєво і Гречани, то там є голова місцевого самоврядування. Туди обов'язково під час снігопадів відправляється техніка, зазвичай то трактор Т-150. І вони разом з трактористом їздять по своїх вуличках, вони знають, де можна почистити, як можна почистити, кудою заїхати, кудою виїхати. Якщо є питання, до прикладу, в мешканця мікрорайону Лізнього, може звернутися з цим питанням зараз, поки ще осінь, до голови місцевого самоврядування Мандзюка. І це питання, я думаю, буде вирішено при снігопадах. Дякую. У нас залишилося мало часу. Якраз на одне питання і одну відповідь. Колеги, хто поставить? У мене є питання. Добре. Ви сказали, що можливість брати участь у програмах співфінансування є додатковою мотивацією для створення ОСББ. Було таке, правда? От моє питання таке, чи є можливість взяти все ж таки участь у програмі співфінансування з міського бюджету, якщо юридична особа будинку не створена? Так, є можливість.
переважна більшість тих будинків, які 50 з тих будинків, які сьогодні цього року проходять капітальний ремонт, проходять саме так. Вони визначають відповідальну особу. Відповідальна особа від імені мешканців підписує договір з підрядною організацією на ту частину коштів, яку мають сплатити будинок. Управління ЖКГ в моїй особі підписує з підрядником на іншу частину коштів. Та? Мешканці через банк переводять кошти на рахунок підрядника. Після того управління ЖКГ перечисляє свої кошти і починаються роботи. Ну, я думаю, будинків 40 з 50 – це саме будинки, де немає юридичної особи, але які замінюють активно вікна. Взяти, до прикладу, будинок на Бандері 5, який сьогодні ОСББ, але в далекому 17-му році вони почали з програми співфінансування, маючи тоді уповноважену особу, перекрили дах, побачили, що у них все виходить, що ЖЕК особливо то їм і не потрібен, вони познайомилися, вони зорганізувалися. В 2018 році вони вже як ОСББ замінили вікна, а в 2019 році вони вже як ОСББ роблять утеплення будинку. Тариф такий самий, як у ЖЕКу, але люди справляються набагато краще, адже, до прикладу, вони не платять 20% ПДВ, який обов'язково платить ЖЕК. Далі можу навести приклад будинку на Подільській 137. Я попрошу трошечки лаконічніше. Так, мешканці в восьмиквартирному будинку, старому, якому майже 100 років, створили ОСББ, перекрили дах, замінили вікна, і за свої кошти, які не платять ЖЕКу, ПДВ, якісь адміністративні витрати, зробили замість старого гнилого паркану новий металевий. Тобто можна і ОСББ, можна і без ОСББ. Але маючи ОСББ, люди просто економлять гроші і використовують їх більш раціонально. Дякую вам, дякую шановним експертам. На жаль, час ефіру нашого підходить до завершення, але ми продовжуємо нашу розмову у Фейсбуці, тому заходьте на сторінку «ЄЄ Поділля», і ми там зовсім скоро зустрінемось і продовжимо нашу розмову. До зустрічі!